И у нас, у нас теж ми ввели вже комерційний сегмент повністю «Савочку капусту». Якщо пам'ятаєте, у нас є «Естрема», є «Морама», напів «Савочки капусти», «Мадлен» – повністю «Савочка капуста». Близько 100 днів, 100-110 днів. Також дуже хороші результати показує, дуже потужна вегетативна маса, ну, вага качана теж в залежності від ваших потреб, може бути 1,5-4 кг. Дуже перспективний гібрид. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.